Термінова новина. В Україні зареєстровано випадок коронавірусу. Якщо ви вже побігли скупляти маски, сіль і сірники, то зачекайте. Якщо ж ви саме зараз перевіряєте цю інформацію і намагаєтеся знайти перше джерело, тоді вітаємо, ви вмієте мислити критично. Справа у тому, що у цій новині не все так просто. Є емоційна складова, але немає підтвердження. Саме так і створюються фейки. Яким чином протидіяти дезінформації? І як це обмежить свободу слова? А декому і просто свободу? Саме про це сьогодні і поговоримо. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Боротьба з фейками – головний виклик для сучасних медіа. У багатьох країнах, зокрема і в Росії, прийняті закони, що забороняють поширювати неправдиву інформацію. Україна теж не відстає, і нещодавно команда Міністерства культури оприлюднила для обговорення проєкт закону, що в народі прозвали «законом про фейки». В проєкті пропонується суворий контроль соціальних мереж і покарання журналістів за дезінформацію, створення спеціального контролюючого органу, штрафи та навіть позбавлення волі. Журналістська спільнота відреагувала шквалом критики, та моніторингова місія Організації Об'єднаних Націй з прав людини закликала владу утриматися від непотрібних обмежень для ЗМІ. Отже, навіщо представникам влади втручатися у роботу журналістів? Та як цей закон може вплинути на життя українців та, зокрема, медійників? Власне, про це сьогодні говоритимемо із нашими експертами. І спочатку я попрошу вас сформулювати вашу позицію стосовно цього законопроєкту буквально кількома реченнями. Віталій Останній, ви як представник владного сектору, власне, що думаєте з цього приводу? Ну, тут можна говорити і з позиції влади, і з позиції взагалі суспільства. Адже я є людиною, є споживачем такої самої інформації, як і всі решта. Я абсолютно підтримую сьогодні спроби влади навести лад в зазначеній сфері. Отже, підтримуєте. Олександр Кіяшко, ви як громадський діяч, як блогер, вас цей закон, якщо його ухвалять, може стосуватися безпосередньо. Що ви думаєте? Я категорично проти даного закону і вважаю це глобальним таким наступом на свободу слова і спробою влади, узурпуючи владні повноваження, монополізувати інформаційний ринок, інформаційний простір в нашій країні. Євгенія Шустер, у вас величезний досвід роботи у медіасфері. Ви безпосередньо на собі відчували, що таке цензура. То як же ви ставитеся до цього законопроєкту? Знаєте, навіть по-різному ставлюсь, тому що сиділа, як ви правильно кажете, і в одному просторі медійному, і була в кріслі владному стосовно медійного простору. Якщо закон буде прийнятий в такому вигляді, як нам його подали, я категорично проти. Хоча добре розумію, що непроста ситуація в країні, і не лише в медійному просторі, а взагалі в суспільному просторі, спонукає владу до якихось дій. Але не в такому вигляді, не з такою підготовкою, не з такою подачею. Мені тепер дуже цікаво, що скаже Едуард Клюєнко, оскільки я так розумію, що у вас ставлення до цього законопроєкту досить неоднозначне. То у вас непроста позиція. Ну, у мене не просто ставлення. Я б сказав так, що я користуюсь тим інструментарієм соціологічної науки, яка дозволяє позбавитись від того, що, ну, так от інколи називають, що точка зрення определяє точку сидіння. Тобто, і тут зрозуміло, що кожен з сьогоднішніх учасників дискусії, його точка зору, вона визначається тим, де він в суспільстві знаходиться, по яку сторону, як кажуть, барикад. Тому для журналіста це обмеження свободи слова, а для влади це захист від образ, там, від фейків і так далі. Це ясно. Але якщо так подивитися, от як, в чому, власне, і важливість наукового тут такого підходу, в тому, що ми можемо піднятися над сторонами і побачити, що відбувається в принципі. Так от, на мій погляд, в принципі розпочалася війна за нав'язування власної картини світу з боку цих сторін. Тобто журналісти хочуть бути вільними у формулюванні картини світу, а влада хоче, щоб картина світу була така, яка, ну, більш на її погляд відображає реальність. Ну і давайте вже з вами продовжимо, якщо ми говоримо з позиції
соціологічної, наукової і так далі. Ну, з точки зору соціологічної теорії не можна сказати, що влада завжди намагалась контролювати. Не завжди в цьому була потреба. Ну, наприклад, в рабовласницькому суспільстві, скажімо, там був фізичний примус. В феодальному суспільстві там був теж примус економічний. Тобто земля була, скажімо, таким ресурсом, на основі якого можна було контролювати все. Далі з'явився капітал, засоби масової інформації, які актуалізували це питання. З'явилось так зване масове суспільство в 19 столітті. І саме от з 18-19 століття почалася от війна за формулювання картин світу. Першою такою інформаційною війною і першою сутичкою влади з контрелітою і з суспільством це була велика французька буржуазна революція. І першою інформаційною зброєю, першою картиною світу була енциклопедія просвітників, яка змогла, нав'язуючи свою картину світу, переформатувати, уявіть собі, світогляд правлячої еліти французького двора. І вони пішли проти, значить, того, що називається монархія у нас. Значить, далі наступний момент полягає в тому, що інформаційні війни – це, по суті, явище, яке набирає обертів в 19-20 столітті. І в подальшому вчені говорять про те, що саме контроль над інформацією буде визначати значною мірою і контроль над суспільством, і, власне, те, що ми називаємо потужність влади. Повернемося до сьогодення. Якщо ми говоримо про цей законопроєкт, який безпосередньо буде стосуватися журналістів, активістів, блогерів і так далі, як ви, пане Олександре, бачите свою участь у громадській діяльності, вашу блогерську активність і так далі? Чи буде вона взагалі можливою, якщо цей закон все-таки приймуть? Та я гадаю, що її просто не буде. Тобто ви думаєте... Я наведу приклад. Я не займаюся своєю діяльністю там, на загальноукраїнському рівні. Да? Я займаюся на місцевому рівні міста Олександрії. Основою моєї діяльності є те, що я відстоюю інтереси жителів міста в ході, скажімо так, неправомірних дій міської влади або бездіяльності взагалі міської влади. У вас там якраз відбуваються інформаційні війни. І у нас війни. Там дуже гаряче. Так, дуже гаряче. І я знайшов такі от... Стає питання, там, чи я блогер, чи громадський діяч. Я завжди кажу, що першочергово особисто я вважаю себе громадським діячем. Тому що я вирішую, намагаюся вирішувати проблеми. І я знайшов такий інструмент, як, ну, називаємо його медійність. Тобто ми відзнімаємо проблему і ми її показуємо на широкий загал людей. Вона стає такою резонансною, да, як завжди у нас там чиновники міського рівня, вони бояться витоку цієї інформації і починаються все-таки якісь дії, вони ці питання вирішують. І тому, якщо, і звісно, їм це є невигідним. Тобто ця інформація, цей закон, я гадаю, що він більшою своєю частиною, він буде не фільтрувати там інформацію, фейкована чи не фейкова, а він буде інструментом для... скасування невигідної інформації про владних людей, про владних там, посадовців, да, державних діячів, органів влади і всього іншого. І тому, звісно, кожен мій матеріал, кожна наша акція, кожна наша інформація, яку ми донесемо, ми показуємо там корупційні схеми, родини, наприклад, я показую корупційні схеми нашого міського голови, його родичів, дочки, сина, брата, свекрухи, невістки, всіх. Ну, так, звісно, потім він напише, як там державний керуючий передбачено, так, що я не помиляю в законі. Вони подадуть як там, апеляцію чи позов, він завтра скасує. Два дні нам скасують це. Кожну інформацію будуть скасувати. Видаляйте. Мені цікаво, власне, як ви, пане Віталій, відповідатимете, наприклад, таким блогерам, як Олександр, як, власне, їм в разі прийняття цього закону, як їм продовжувати їх діяльність блогерську і журналістську? Все дуже просто. Писати правду. От і все. Ви знаєте, якщо ми говоримо, я б не розглядав би, от, тому тут трактовки, знову ж таки, так? Яким чином сьогодні ми говоримо про цей законопроект і про цю сферу? Ми сьогодні говоримо про контроль влади над журналістами. Чому ми так подаємо цей законопроект? Хіба це не так? Абсолютно не так. Я вважаю, що сьогодні якраз держава захищає те, що вона і повинна робити, захищає
права і свободи громадян, які гарантовані Конституцією, в тому числі і право на інформацію. Ми сьогодні повинні подивитися, в якому суспільстві ми живемо в глобальному значенні. Сьогодні в усьому світі відбувається, ми знаходимося в такій зоні цінностної, духовної, економічної, політичної, фінансової, якої тільки не придумаєте, зони такої турбулентності, кризи. І сьогодні людина, індивід, він сьогодні абсолютно не зорієнтований. Він не може сьогодні визначитися. Сьогодні кожні 18 місяців, вдумайтеся в ці цифри, кожні 18 місяців обсяг інформації збільшується вдвічі. Сьогодні людина знаходиться під таким інформаційним терором, і вона не може сьогодні інколи визначити, де правда, де постправда, де фейк. І сьогодні вона знову ж таки є об'єктом маніпуляцій. І кому, як не державі, сьогодні це захистити? Я от взяв... Клас, тобто ви вважаєте, що держава має вирішувати кількість інформації, яку ми усі, як громадяни, можемо споживати? Не кількість інформації, знову ж таки, не кількість, а якість цієї інформації. Я, знову ж таки, хочу сказати, от я підняв просто дуже багато, декілька взяв міжнародних документів, які сьогодні ратифіковані на рівні нашої держави, так? От, наприклад, резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи про етичні принципи журналістики. Я зараз зачитаю деякі тези, а потім скажу, до чого це я веду. Так от, згідно цієї резолюції, ЗМІ мають моральну відповідальність перед громадянами і суспільством, що слід підкреслити саме зараз, коли інформація та комунікація відіграють дуже важливу роль у формуванні особистих позицій громадян і в розвитку суспільства та демократичного життя. Кодекс етики українського журналіста в 13-му році прийнятий. Служіння інтересам влади чи засновників, а не суспільству, є порушенням етики журналіста. І так далі, і так далі. Скажіть мені, будь ласка, які сьогодні... Віталій, скажи мені, будь ласка, ти начитуєш наші... зараз, скільки інструментів, вони існують. Так, навіщо нам зараз... Навіщо нам зараз... Мене як споживача інформації захищають які б допомагали дотримуватися в оцих зобов'язань, які сьогодні журналісти мають і на міжнародному рівні, і всередині держави. Я дуже вдячна, що ви вступилися. Ні, ну, тому що це дещо говорить, як журналіст, якщо чесно. Він оголосив купу різних документів, купу різних інструментів, які існують. Вони чого ми існують? Сьогодні не маємо в інформаційному просторі держави? Його немає, воно не забезпечується. Розумієте? Ну, значить, оце не забезпечується. А ось той закон, який образно можна назвати намордником на пресу, оце воно все забезпечить. Ні, сьогодні... А вам не здається, що все це робиться для того, щоб просто відволікти увагу всього простору, і журналістського, медійного, інтернет-простору від того, що в країні нічого позитивного немає? Чи що мало позитивного? Знову де виникають такі від речі? Від кого це залежить? Від діяльності тих самих засобів масової інформації. І сьогодні держава, вона навпаки дуже вчасно це робить. Можливо, навіть пізно. Можливо, пізно. І я ще й не говорив про сьогодні про інформаційну війну, в стані якої ми знаходимося. Навіть не говорю про інформаційну війну з іншою державою. У нас сьогодні є інформаційна війна всередині війна. України між власниками у нас засобів війна. Масової інформації. Війна. От треба жити державі з поправкою, але всім. Так. Але всім треба жити. У нас що, нема куди піти? Я той журналіст, який в роки... Ні, вже цензури тоді в 2000-х вже цензури як такої вже не було. Вона в нас ніжно називалася, літ тоді, главліт. От. І ваша покірна слуга від кур'єра до головного редактора, ми носили тоді читати всі ці речі. Але я вам скажу чесно, що драйву в мені тоді було більше. Тому що треба було дуже гарно обійти це все, обійти, угу. Правда. І подати все ж таки те, чого вже хотіло суспільство, особливо молодь. І це було теж. Але зараз, от ви говорили про те, що, здається, і Едуард говорив про те, звідкіля там з рабовласницького устрою, як це все розвивалося. То я вам скажу чесно, ну, пардон, при комуністах такого не було. От якось це було більш, я не скажу інтелігентніше, але розумніше. Я, власне, про інше хочу сказати. Яким чином це робиться?
У нас що? В Україні, я не, ви знаєте, я, можливо, ви, я думаю, що ви побачили те, що є частина медійного простору, закон, який стосується медіа, і є частина того, що стосується інтернету взагалі. Я мушу сказати, що я теж розумію, як людина, яка сиділа в тому кріслі, де зараз Віталій, що, можливо, якимось чином, ну, якийсь порядок в інтернет-просторі, якісь правила гри, правила існування повинні бути. Вони мають бути. І він повинен розуміти, як блогер, так вони є де сьогодні. Його... Я це називаю, знаєте як, внутрішній редактор. В мені він вихований, цей внутрішній редактор. Він має бути і в нього. Коли він говорить щось про свого керівника території, він же знає, він знає. Я переконана, що він знає, яких рамок йому дотримуватись, тому що, ну, на кінець, є суди, є, ну, що у нас, нема куди йти захистити себе, але от чому зараз повстала спільнота вся, чому повстало це, весь цей простір, тому що хто у нас довіряє судам? Ніхто. Хто у нас довіряє, що у нас є, що у нас журналістський простір, ось весь конгломерат журналістський довіряє владі? Ні. Ні. Це є. Я що, можу бути переконана? Я вам більше скажу, що коли мене судили, то мене перепрописали в іншому районі міста, тому що в одному суді мене б чесно не судили. І таке було в моєму житті. Тому, а зараз це тотально. Де у нас, хто кому довіряє? Де ми можемо попросити захисту? І навіть та шановна наша спілка журналістів, ну, яка зараз там щось трохи, Томіленко, коли її очолив, там вони щось говорять. Але взагалі це анахронізми. Я ще обов'язково повернуся до внутрішнього редактора. Профспілки такої потужної, її немає. Тому цих законів так проти них і повстали. Тут необхідно зрозуміти. Але власне, я ще, Даш, вибач, буде... я ще повстала проти того, як це зроблено. Я до цього ж. Абсолютно, як це зроблено? Відкритий прозорий буде... спосіб. Та ні, це не прозорий спосіб. Хто визначає? Та ні, якщо готуються такі документи, я не кажу, щоб кликали там регіональних журналістів. Заради Бога. Але у нас є стовпи журналістики, є моральні авторитети. Можливо, треба було позвати їх, покликати і порадитися з ними. У нас є медійні юристи. І дуже потужні медійні юристи. Можливо, треба було б із ними порадитися і якось викласти. А потім це збурювати простір. Якби у нас були позитивні новини, якби вони у нас були, і чому якби він бачив, що в Олександрії збудована школа, Далі, чи є правильно... Можна я зупиню вас обох? То він би це теж написав. На правах ведучого я маю зупинити вас обох, незважаючи на те, що мені дуже цікаво спостерігати за цією активною дискусією. Ви тут зачепили кілька дуже важливих моментів, які б я хотіла обговорити детально. Зокрема, що стосується журналістів, і, власне, хто визначатиме, хто професійний журналіст, а хто не професійний журналіст. У нас є журналіст, у нас є блогер. Чи буде якась рада, асоціація, точніше, я знаю, що вона буде, вона планується цим законопроєктом. Хто визначатиме? Хто професійний журналіст, хто ні? Хто має право відкривати рота, а хто ні? І, власне, чи обов'язково мені, як журналістові, буде... Хто отримує прес-карту, хто не отримує цю прес-карту? Буде акредитуватися у вас. А якщо я, умовно кажучи, не довіряю, чи достатньо мені мого посвідчення або просто моєї активної громадянської блогерської позиції? Усе просто, знову ж таки. От ми приходимо з вами в магазин, да? І ми вимагаємо, щоб у продавчині була санітарна книжка. Чому? Бо вона повинна відповідати якомусь стандарту, вона нас годує. А людина, яка нас інформаційно 24 години на добу годує інформацією, вона повинна, ну, вимог до неї не повинно бути ніяких. Правильно? Ну, де ж тут логіка і де тут правда і істина? Так, а що, на сьогоднішній день немає, ну, що, жодних у нас немає вимог, запобіжників, чи що? Які? Є вони. Назвіть, ну, будь ласка. Ну, як? Ну, будь-який журналіст, який себе поважає, ну, так. Давайте скажемо про те, що у нас же вільної, ну, стандартизованої журналістики в Україні давним-давно немає. Ну, в цілому 95% дуже багато форматів медіа. Хтось на когось працює, це зрозуміло. Але навіть в цих рамках все одно журналіст, який поважає свою професію і поважає свою роль в професії і свою місію, він розуміє, що таке баланс. Розуміє, що таке баланс. Це прекрасно.
треба усіх журналістів зробити такими, щоб вони прагнули, намагалися бути такими журналістами. Тобто, якщо ви зробите такий закон, як ми бачили на екрані, ось ці постулати, все, вони просто вони почнуть отак сядуть і почнуть вже бути правильними. Ні, але якісь правила гри, вони будуть започатковані. А я про те і кажу, що в інтернет-просторі якісь правила мають бути. І це є те, що просто і непросто. Це треба зробити. Але медіа... Ну, ми що, не знаємо кінцевих бенефіціарів в медіа? В медійному просторі. Газет, журналів. Я навіть чую там, хтось, я не пам'ятаю, хто сказав, от пропонують на роль ось цього повноваженого запропонувати ну, ось цю посаду чи то Юлії Мостовій, чи то Мартиненку, Інтерфакс. От чесно не знаю, погодилась би вона... Такий політичний журналіст номер один із них в країні. Чи погодилась би вона на таку історію? От правда, мені здається, що вона не піде на таку роль. І Мартиненко не піде. Хочу долучити до обговорення пана Едуарда і взагалі підійняти аспект споживання інформації. От ви зараз говорите про те, що журналісти мають нести відповідальність Абсолютно. І дуже фільтрувати те, чим вони годують споживача. Не фільтрувати, а просто писати правду. Я зрозуміла. Це моя позиція. А можливо, споживач має сам обирати, яке джерело інформації він вважає авторитетним або ні. І далі вже, ну тобто, можливо, справедливіше буде надати йому весь спектр інформації хорошої, поганої, про культуру, про політику, про заводи, все, що ви тут згадували, із різних джерел. А блогерську і журналістську, стандартизовану якимось конкретним медіа чи просто на телефон зняту, тому що ось тут у нас у міській раді відбувається щось важливе. А далі вже сам споживач інформації буде вирішувати, я довіряю цьому блогеру чи цьому журналісту або ні. Ну, я кілька слів скажу про ту дискусію, яка тут відбувається у нас. Ну, от щодо того, що немає показувати позитиву, ну, то вам, як журналісту, вже відома оця от така квінтесенція журналістської роботи, що гарні, добрі новини – це погані новини. Добрі новини ніхто не споглядає. Да? І на цій міфологемі будується взагалі вся робота сучасних ЗМІ, медіа-імперій цілих. Це перше. По-друге, значить, щодо пан Віталій, те, що сказав, я хотів також ремарку зробити, таку критичну стрілу запустити, як кажуть, на тіло нашої влади, в тілесність нашої влади, як говорив французький соціолог Мішель Фуко. З одного боку, хочуть визначити, хто такий журналіст, хто такий блогер, щоб допускати, не допускати. А з іншого боку, виходить закон про середню освіту, де вчителем може працювати будь-яка людина, незалежно від того, яка в неї освіта. Чому тобто, якщо, вона навчить? Да? Тобто людина, яка, наприклад, є інженером по холодильним установкам і каже, я піду читати математику, хімію і фізику. А ти, я вибачаюсь, розумієш дитячу психологію, ти вмієш працювати з дитячим колективом. І так далі. Тобто, ну, тут якісь такі, я бачу, подвійні стандарти в даному питанні. Тобто, там, де журналіст, то, начебто, тут має бути чітко визначено, а там, де більш серйозні речі, та, раді Бога, хай хто завгодно. Ми в реальності бачимо захоплення інформаційного простору великими холдингами, тобто, великими медійними імперіями. І, по суті, чому це збурення, чому я розумію, відбувається це збурення? Тому що ось, як наш... колега, який сьогодні приймав участь в дискусії, він не є, вочевидь, представником якоїсь медіа-імперії, і він розуміє, що за нього не заплатять мільйонний штраф його господар, тому що він прийде, скаже, ви ж мені сказали написати, я висвітлив цю тему, а на мене подали в суд, і згідно з законом я маю так. виплатити 100 мільйонів гривень, наприклад. І суд не скаже, захистить. Все, дядя, без питань. Значить, далі так і працюємо. У мене сьогодні десь 6 судових дивіться, справ, тільки да, мінімум. Да, так я ж про що й говорю. Що, ви переконані, що ви справді знайдете в суді? Власник медіа-імперії скаже, не хвилюйся, ми знайдемо правду в суді. Я тобі кажу, знайдемо. Пиши далі. Бачите, який суд у нас? Да. Я згоден також з тим, що у нас люди бояться прийняття нових законів. Вони бачать, передусім, люди оцінюють, як можна це використати проти них? Тобто, коли на Заході так. приймається закон, люди дивляться, які норми, які нові правила вводяться. Де діють закони прецедентного да, права, так? Да. А у нас люди дивляться, як можна за допомогою цього мене
мене, власне кажучи, якимось чином обмежити. Чи, чи знищити взагалі. Чи да? навіть тут буде соціально доречно, знищити. Я попрошу трохи таку ремарку зроблю. Стосовно цієї новації, тут дуже жорсткі покарання наводяться. Тобто мова йде про штраф від 5 до 10 мільйонів гривень, або ж ув'язнення від 2 до 5 років. Тобто за фейк, наклеп, дезінформацію, тут же якому пощастить, реально знову вводиться кримінальна відповідальність. І, власне, такого не було в Україні з 2001 року, наскільки я розумію. Янукович віддихає. Ну, і, ну, я перепрошую, ми тут всі маємо стосунок до цієї теми, до цього нововведення, я думаю, але на місці я Олександра я би переймалася найдужче. І як чиновник медіасфери, я собі сама сіла і подумала, так, Женя, ти вже в кращі часи прожив. Ось так. Ну, можливо, можливо так. У вас є, хто вас захистить в цьому плані. Ну, де ж захистить? Ну, я не знаю, можливо. А хто захистить? Ну, хто захистить їх? Дивіться, я вам наведу приклад. У мене з моєї діяльності є судова справа. На мене подав до суду депутат міської ради Ходак Олександр, не будемо називати партії, подав до суду начебто про образи розповсюдження недостовірної інформації. Справа була в тому, що є будинок, коротко, закинутий, де наркомани, бомжі та все інше, і там бігають діти, і той, у кого воно у власності, не приймає жодних засобів, аби унеможливити доступ до дитини. І, будь ласка, там рік тому, перед тим, як я туди прийшов, звідти з будівлі падає дівчина 19 років насмерть. Так. А будівля недобудована, вона мала всього-навсього бути просто унеможливлений туди доступ. Я приходжу туди, піднімаю цю тему, даємо резонанс, виходить там 30-50 жителів будинку, я роблю матеріали. Потім мені прилітає судовий позов. Судовий позов направляється до Олександрійського міськрайонного суду. Так, а хто на вас подав? Депутат безпосередньо. Він є директором, він стверджував так, що він є директором товариства з обмеженою відповідальністю, у власності якого знаходиться будівля. Але він, як фізична особа, не є власником. А я в своєму відео сказав, що він є власник. Ну, тобто, розуміємо, да, різницю? Ну, так свого часу судили Україну Центр. Я так. Пам'ятаю. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте, як судили? Йдеться судовий позов до Олександрійського міськрайонного суду. Потрапляє він до голови суду, Крімченко Світлани Анатоліївни. Крімченко Світлана Анатоліївна, в неї чоловік є штатним працівником міської ради, який безпосередньо возить нашого Цапюка на службовій автівці. Ось, ну, він, добре, зараз, я, ось він зараз я розповідає це, Даша. І він зараз це розповідає. Коли це вже буде діяльності. Діяти закон, і, вже, я він, цей суд програю. Вже він дуже до... Я цей суд програю, Кримченко. Я подаю... Ходак мені виставляє 100 тисяч гривень моральної шкоди. Да? Обідив я його. А те, що люди там обіжалися, де діти падали, то це не було обідно. І вони не визначили суму. Я подаю апеляцію до Кіровоградського суду. Я апеляцію виграв. От тепер в мене до пана Віталія безпосередньо питання. Я читав цей проєкт закону, там було написано, що буде створений там державний керуючий, я не пам'ятаю, хто ж це буде. Уповноважений, який буде миттєво реагувати по скарзі, і там на протязі двох чи декілька днів він буде повідомляти там, мене, наприклад, і я маю спростувати цю новину. Тобто він, наприклад, в даному випадку вирішить, що це фейк, він мені направить, я її спростую. Так? А потім що? А суди тянуться, в мене от півтора року тягнувся суд, чи рік. А потім через рік визнається, що ні, я був правий, це була правда. І це що буде? Це буде свобода слова? Ні, я думаю, в даному випадку, от якщо цей ваш приклад брати, так? Я, ну, як я бачу, як воно працюватиме. Ось звернеться той депутат до уповноваженого. Уповноважений розміщає там цю заяву вам, і ви повинні будете спростувати. І ви публічно говорите, що я помилився, сказав, що він є власником, Віталій, а він не а є як власником. А він не помилився? Секундочку. Ні, ну ми, я по конкретній справі. Ну, конкретні, ну. І да, він говорить, тобто він спростовує те, де, в чому він був неправ. Ось і все. Добре. А чи не бентежить вас, от вас як передбачено там цей уповноважений? А те, що він знаходиться під владою, вертикалі міністерства, да? Уповноважений кому підпорядковується згідно проєкту закону? Міністерство культури. По вертикалі. А де ж демократія? А хто у нас, як у нас призначається міністр культури? По квоті якоїсь партії, правильно? Тобто це буде людина підневольна. Вона буде працювати на ідеологію і погляди тієї партії, якою вона призначиться. Ну, в цьому випадку слушно, так. Да. Це повинна вирішати Верховна Рада. Взагалі таке поняття, як журналістика, це просто... четверта влада, оцим законом воно зникає. Нема вже ось...
цієї позиції... Що буде міському голові, чи губернатору, чи начальнику обласного управління МВД? Що буде йому порішати, да, скажімо, так, як воно є? Я взагалі не розумію. На рівні того міністерства. От, я взагалі не розумію, невже нема, що в нашій країні робити міністру культури і взагалі всій культурі, як тільки займатися журналістським простором? Так ось я хотів також відзначити, про що тут говорять, в якому плані. Йде підсилення цієї відповідальності, йде такий наступ на журналістів з одного боку, а з іншого боку, з попереднім законом вже серйозні проблеми, як от ми бачимо. Да? І головне тут що? Це, ну, тут Євгенія Михайловна говорила, я ще раз підкреслю, що згідно із результатами різноманітних соціологічних досліджень, найнижчий рівень довіри в суспільстві до судів і до прокуратури. Так. Ось в чому проблема. Тобто, тому люди і бояться, і журналісти бояться, тому що судової реформи у нас немає. У нас ми не бачимо, що у нас інвестор через це не хоче йти. Тому президент говорить, ми будемо призначати нянь, захисників. Але також питання постає. Бізнесмени зараз також говорять про те, що от їх вибивають, фактично знищують бізнес через те, що їм створюють гірші конкурентні умови. У них нянь не буде, а у західних будуть. Що їм робить? І в даному випадку журналісти говорять, що нам робить, коли, допустимо, по владній вертикалі буде людина, яка буде відповідати взагалі за ці всі питання і визначати. У вас досить аргументована позиція, і, в принципі, ну, немає так. Логіка є в цій позиції. У мене позиція людини. Я розумію. Ви мене асоціюєте з владою з усією. Ні, я вас не асоціюю з владою. Зараз. Але я людина. Добре. Я споживаю. Тоді питання таке. Чому, от ти цікавіше. Ми сюжет побачили. На ваш погляд, чому міжнародні організації виступили, скажімо, проти цього закону? От ми в сюжеті бачили. Так, по-перше, якщо ви звернули увагу, тобто не було висловлено ніякої конкретики. Просто не чіпати цю сферу. Ну, такого не може бути. Тобто, які конкретно статті цього законопроекту, я не кажу, що це ідеальний законопроект, я сказав, що я за те, що влада почала наводити порядок у цій сфері. Маса якихось тез і норм цього закону, які вводяться, вони сьогодні дискусійні. І саме він і винесений на громадське обговорення для того, щоб знайти якийсь паритет, консенсус громадськості, журналістів і так далі. Ось, це вже говорить про свободу слова. Що він десь під килима не достаний і не проголосований в Верховній Раді турборежимі. Я думаю, в будь-якому випадку проблем би не було, якщо б була ефективна судова система, звичайно, і воно було б реформа була б судова проведена. Тоді можна приймати закони, отак, як ми їх зараз обговорюємо, без остраху людей, які працюють в цій сфері. Те, що тут треба ставити запобіжники, ще вивчати, визначатися однозначно. І я за те, щоб отаких, як людина, яка очолює управління комунікацій і займається розвитком громадянського суспільства, я навпаки зацікавлений, щоб таких людей було більше, щоб вони працювали, писали, і говорили і правду, говорили, доносили об'єктивну інформацію, що у нас сьогодні відбувається. Тому що влада, яка сьогодні закриється і буде не допускати цю критику і так далі, вона просто приречена. Тоді Віталій, от уявляєте, зараз... ваші управління зараз мають поєднатися в новій структурі. Що взагалі це називається? З'єднати коня і тріпітну лань. На жаль, вони по всій державі з'єднані. Ну, це нормально? Я вам кажу, як людина, яка це пережила і роз'єднувалась, що це ненормально. Це не є ефективний метод і не буде у вас ефективного інструменту. Але якщо, ну так, гіпотетично я собі уявляю, що керівник цього управління, він муситиме комунікувати з усіма засобами масової інформації. З усіма. І це буде його, ну це має бути за старими правилами, чи законами, чи усталеними правилами. Це його обов'язок. Донести позицію влади до всіх, і вони всі мають прийти. А ви їх що, виганяти будете? Кажете, писати правду, да? Ви почали свою промову, ви казали писати правду, от я собі занотував, ви сказали доступ до інформації. Скажіть мені, будь ласка, щоб, наприклад, аби мої, там не новини, аби моя інформація не була фейковою, які я маю інструменти для отримання правди від державних органів влади? Ну, наприклад, тут є доступ до публічної інформації. Вам зобов'язані відповісти. А після цього я вже й не знаю. Доступ до публічної інформації. А тепер дивіться, я направляв там 2 місяці тому 12 запитів однією датою, 12 окремих листів. Мені не на жоден не відповіли, але мені написали конфіденційна інформація.
А моє питання стосувалося того, дайте мені, будь ласка, договір підряду на ремонтування дороги. Да? Це ж публічна інформація? Абсолютно. Дайте мені, так, будь ласка, повинна бути висвітлена. Договір сключення оренди на отаке комунальне приміщення, якому сьогодні непонятно там якесь виробництво шкарпеток відбувається, а у нас родина міського голови торгує шкарпетками. Да? Я кажу, дайте мені договір, аби я знав, кому дали і за які кошти. Це конфіденційна інформація. А можна до вас питання? Що мені робити? Де ж мені доступ на інформацію? Я розумію, що ми дещо обмежені часом, але я б дуже хотіла звернути увагу ще на такий аспект, як анонімність джерел. Враховуючи особливості нового законопроєкту, влада, в принципі, хоче уникнути такої схеми. А я нагадаю, що аби не анонімні джерела, то ми б з вами не були в курсі дуже важливих моментів, які відбуваються у нашій державі. Ми всі пам'ятаємо плівки Мельниченка, ми пам'ятаємо жучки в акваріумі директора НАБУ, і безліч багато є ще таких скандалів. Буквально так, ось недавно свіжі, да, аудіозаписи також. Так. І зараз один із центральних каналів має проблеми щодо подібних сюжетів. Так от, як ви ставитеся до такої особливості цього законопроєкту, і що ми, в принципі, тоді можемо дізнатися, не маючи можливості приховувати свої джерела інформації? Власне, крапка. Джерела інформації. Ну, я вам скажу, що для журналістів-розслідувачів це взагалі є, якби цвях в кришку гроба домовини. Я вам інакше ніяк не скажу. Ну, це так. Для них це взагалі це така історія, що вони зникнуть як клас. Я це дуже добре розумію. Ще трохи візьму часу на себе, тому що досить довгий час я працювала редактором ток-шоу «Говорить Україна». І це, власне, програма, яка побудована на інформації, яку ти, як журналіст, маєш добути саме з анонімних джерел. І були такі випадки, коли безпосередньо із студії просто деяких героїв забирали представники поліції. І я розумію, що ця ситуація буде просто неможлива, якщо ти маєш оприлюднювати свої джерела інформації. Ти просто людину підставляєш у багатьох випадках. Ну, тобто ви погоджуєтесь, останній цвях, так же? А я просто додаю такий аспект. Я хочу заакцентувати, власне, на позиції Віталія. Мені цікаво, що ви... Ну, по-перше, це не моя позиція. Да? Це, ні, це мені цікаво, як ви ставитися до цього. Я ставлюсь негативно. Зрозуміло, я тут сьогодні говорив і почав з правди. І задача сьогодні усіх абсолютно сторін. І журналістів, і держави, і громадського сектору, про те, щоб люди знали правду. І от нам сьогодні треба знайти такі інструменти, такі механізми, золоту середину, консенсус от в цьому документі, для того, щоб виграв споживач. Так а чого держава людина не допомагає нам дізнаватися правду? Чого? Мені, щоб дізнатися правду, мені треба пройти у ці суди, рік судитися. Да? Першу апеляцію, Верховний суд, ми судимося за те, що міська влада мені не дає інформацію згідно закону України про доступ до публічної інформації, про звернення громадян. Не дає. Я витрачаю рік, бо ми судимося. Ви знаєте, це завжди, а ми судимо, а вони потім ще не виконують ухвали суду. Це завжди не коло. Знаєте, тому що можна знаєте, я сказати. Ми судимося проти житлогоспу. Вони 90 тисяч гривень ОСББ 3 роки не повертають. Приходить в суд в Кіровоград, в окружний бухгалтер житлогоспу. Суддя виносить ухвалу, каже: надайте бухгалтерські документи. Невиконання трьох ухвал так і не надали. Ну так правильно. Ми ж про яку правду? Ні, ну так ми ж сказали ми про те й кажемо. Про судову систему. Так. Про так, судову систему. Так. Віталій Миколаївич не представник судової системи, на ваш ні, захист. Ні, я просто кажу, що закон, але треба впорядкувати всі системи і судову, журналісти, медіа сьогодні формує закони. Суспільство. Суспільство обирає владу, а потім ті самі і суспільство, і журналісти незадоволені владою. Так, давайте, можливо, ми якісь будемо стандарти. Ну, правильно. Якщо ми говоримо про те, хто сформував сьогоднішню владу, то це ж який канал, ми знаємо. Да? Ну, яка різниця? Це медіа. Ну, нічого, медіа. Їм тепер треба перетерпіти цьому каналу, ось цю всю історію з СБУ. Ну, так, треба перетерпіти. На увазі, ми постійно знаходимося в трансформації, повинні також кожен свій вклад в це загальну справу, в цю кашу нашу розуміти. Легендарний Званецький сказав дуже легендарну фразу. Може, щось в консерваторії треба поміняти? Дивіться, я хотів би відповісти на ваше запитання, як я це розумію. З одного боку, да, анонімні джерела, ну, це те, що нам робить якийсь такий, знаєте,
відкриває інколи очі на деякі речі. А з іншого боку, анонімне джерело може нанести страшну шкоду. От я, як публічна людина, відчував на собі це, що анонімні джерела просто, ну, ахінею про мене можуть написати. Так само, як і про вас, наприклад, да? Хтось хоче вам помститися за щось, чи просто, як кажуть, какнуть. От. І він, як анонімне джерело, це спокійно собі робить. Тобто тут дві сторони. З одного боку, да, ви говорите про те, що нам повідомляють джокер, покер, туз, король, валет і так далі. А з іншого боку, ми говоримо, що кожна публічна людина, не лише влада, а будь-хто, знаходиться під, може потрапити в пастку оцього анонімного удару, соціального удару, який може не витримати, скажімо, навіть психологічно, і це може вплинути на стан її здоров'я. Тобто проблема тут є. Ну, а гарцювання всіх ботофермів, всіх ботів на, в просторі, це ж теж, ну, як? Та хай СБУ працює. Треба не закони приймати, а треба працювати просто, а не бізнесом займатися. Ну, це зрозуміло теж, але, ну, ми все одно підспудно ми доходимо до того, що інтернет-простір, він потребує якоїсь от певної цивілізованої якихось правил гри, якоїсь регуляції. Але ось, знову я повторюю, не таким способом і не таким законом, як зараз ми маємо. Ось таку. Мені дуже запропонуємо і спосіб, і механізми, яким чином це зробити цивілізовано. А чому, коли вони оце писали, я ж не думаю, що сам пан Бородянський сів і ось це писав. Ще з ним якась група товаришів. Друзі, ви знаєте, як це робиться. Сидять спеціалісти, я розробляють проєкт. Я тепер не знаю, як це робиться. І потім він виноситься на обговорення. Давайте про це поговоримо. А як ви гадаєте, якби в 2014 році чи в 2013 був прийнятий такий закон, відбулася б Революція Гідності? Пачками, рядами і колонами всіх би. Відбулася би Революція Гідності? Це можна говорити, ще... що було чи не було. Ні, ну, так. Воно ні, так у нас цікаво, що у нас та влада була визнана, да, якоюсь там авторитарною, тоталітарною режимом, злочинним режимом. І вона такі закони не приймала. До речі, при Януковичі був прийнятий закон, я така негласна, може, якщо ви чули журналістам, що це був подарунок після його перемоги на виборах журналістам, закон про доступ до публічної інформації. Ну так. Так, так навіть у нас той... Предводитель режиму, він дарує журналістам такі закони, а сьогоднішня влада, вона приймає геть інші закони. Ми сьогодні багато говорили про роботу журналістів, про новий законопроєкт, і не говорили про те, що сам законопроєкт може бути фейком. Дуже багато хто зараз чому? Обговорює. Чому? Я казала, Даша, а може це потрібно? А може це так треба? Це прекрасно. Дуже багато. Правда? Звичайно. Зараз є така версія. Відволікли, да? Що, на пару тижнів відволікли всіх, хто вміє говорити. Законопроєкт може не вийти за межі Кабміну. Це не перший випадок, коли є така практика вкидів в інформаційний простір з боку влади, до речі, які намагаються... здійняти бурю. Так, я це називаю яловий шум. Пошуміли, отвлечення ось так пошуміли, на негодний об'єкт, скажімо так. Давайте трохи, не знаю, можливо, у якому сенсі конспірологія, або взагалі, як ви вважаєте, чи може бути таке. І дуже прошу, компактно висловлюємося і фіналізуємо. Якщо ви кажете, що ви, власне, розділяєте таку думку, то що, отвлечення на негодний об'єкт? Чи справді може щось бути з цього? Мені здається, що в цьому є деяке поєднання. Воно є, правда. Тому що, ну, давайте визнаємо те, що в офісі, не знаю, в команді влади є дуже сильні політтехнологи. Це правда. І те, що нас переміг Фейсбук, ну це правда, це є. Поки це так. Наразі це так. Як щодо вас, пане Віталію? Я взагалі вважаю, що прекрасно, що ми сьогодні обговоримо цю тему. І навіть якщо це розглядати з тої позиції, яку ви озвучили, що це фейк і так далі, я думаю, що якщо не влада, то суспільство просто зобов'язане навести порядок у зазначеній сфері. Тому що це ми знову такі замкнене коло. ЗМІ, медіа формують суспільство обирає владу, і далі ми пішли по новому колу, і ніхто ніким не задоволений. Це ненормально. Ну, мій шановний сусід, він спеціалізується ж на технологіях, і це є варіант технології. Коли є реальний, і коли є уявний, воно якось... Олександре, коротко, законопроєкт, як ви думаєте, фейк чи ні? Я не знаю, фейк чи ні, все може бути. Може бути фейк, може бути не фейк, не знаю.
Едуарде, вам слово. Ну, я теж не можу так сказати, що це фейк чи не фейк. Я думаю, що тут може бути все, що завгодно в умовах такої адміністративної якоїсь правової розхрістаності, як я називаю в нашому суспільстві. Це могли просто і переборщити явно, а потім схаменулися, кажуть, Боже, що ми написали, дивіться, які шкіла критики, давайте терміново все міняти. А він сказав, так як, я ж хотів там все зробити, щоб нам було ж удобно. Та не треба, ти бачиш, що робиться. Могло і таке бути в умовах того, що в нашому суспільстві відбувається. Але я також повертаюся і погоджуюсь з тим, що у нас більшість законів, якщо так взяти, вони та по суті і не працюють, вони не виконуються. І навіть Конституція. Оскільки не працює нормальним чином судова система, система слідчих органів, система СБУ, десь отут ви правильно говорите, що стосується там фейків, анонімок. А в умовах постправди це, ну, дуже складається така навіть загрозлива ситуація, я б сказав. Тому що правда – це те, що сталося насправді, а постправда – це те, що вроді і сталося, а начебто і не сталося. Мені треба вірити в це, що це сталося. В чому відмінність між правдою і постправдою? В правді немає емоційної компоненти довіри до інформації, а в постправді вона є. І тому, коли ми дивимося інформацію, скажімо, якщо ми заздалегідь довіряємо якомусь політику і про нього щось гарне пишуть, ми кажемо, да, це, і для нас це підтвердження того, що він гарний. А якщо про поганого пишуть, що він поганий, то для нас це підтвердження, що він поганий. Ми тут не перевіряємо, тому що ми керуємося, от живемо по законам цієї постправди. Ми не хочемо перевірити, а це правда, що він, мій улюблений, щось погане зробив. Словом, критичне мислення усім нам необхідне. І що стосується до сприйняття того, що нам пропонує влада, і, власне, те, що нам пропонує телевізор. Дуже вдячна гостям за розмову. Справді було цікаво. Вдячна глядачам за те, що нас дивилися. Це було ток-шоу «Просто, не просто». Мене звуть Дарина Романська і до зустрічі рівно за тиждень.